прибули господарю до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви мирі проживали і біди не знали. А чи знає господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви мирі проживали і біди не знали. Ми вже будемо.